на поточний рік було закладено 33 мільйони на придбання 11 автобусів для обласних закладів освіти, в тому числі для двох спортивних ліцеїв – Кременчуцького і Полтавського. Але провівши тендери, які, прямо кажучи, не зіграли, і ознайомивши ситуацію, вони зрозуміли, що автобусів просто немає. Ну, ми могли проводити в тендері ще до сьогодні, і 33 мільйони у нас би лежало. Тому в липні місяці прийнято було рішення, що ці кошти ми частково повернули в обласний бюджет, вони були спрямовані на інші поточні питання, а 8 мільйонів 800 тисяч ми спрямували на забезпечення функціонування новоствореного Полтавського ліцею імені Віталія Грицаєнка та поточного ремонту укриттів в тому ж ліцеї з посадово-військовою підготовкою, в спецшколі Миківської мови та Центру науково-технічної творчості в місті Полтава. Ось і все питання. Я не знаю щодо двушного автобуса, погоджуюсь з вами, що, звичайно, краще новий, але судячи із ситуації, що у нас кошти державної субвенції на шкільні автобуси були використані не повністю, деякі області просто фізично не змогли закупити ці шкільні автобуси, тому що відверто будемо говорити, їх всіх виробляє Запорізький автомобільний завод. І якщо у нас в цьому році був мільярд закладених гривень на 330 автобусів і придбали тільки 260, на наступний рік закладають 1,5 мільярда, тобто ще збільшиться кількість автобусів, але фактично ми маємо монопсонію, тобто монополію, перепрошую, виробника. Тобто ми, звичайно, можемо ще на наступний рік закласти щось. А тим Запоріжжя у нас немає.